У податковому кодексі передбачили, що транспортний збір із власника транспортного засобу стягуватимуть лише під час його першої реєстрації. Наразі це роблять під час повторної, а також перед проведенням техогляду. Один або два рази на рік юрособи здійснюють відрахування щоквартально. Акцизи на нафтопродукти, то ця міра обґрунтована. Але дуже важливо, щоб фінансові ресурси адресно були спрямовані на покращення умов транспортного руху, капітальні ремонти, будівництво нових доріг. З 2011-го на 10 гривень збільшать акциз на сигарети. Майже на 7% на лікеро-горілчані вироби. Фахівці з цією нормою не погоджуються. Наслідки – бізнес піде у тінь. По акцизам на тютюнові вироби, на горілчані, я впевнений, що наслідки будуть достатньо негативні. Більше, ніж ті поступлення, які ми зберемо в бюджет. Непрямі наслідки – це якраз збільшення цін і зменшення кількості робочих місць. За останні роки це вже сьома спроба підвищення акцизу на тютюн та алкоголь. За словами експертів, такі дії призвели до того, що в Україні на 17% скоротився обсяг легального виробництва цієї продукції. Натомість значно збільшилася контрабанда.